Українська делегація у Мінську підписала формулу Штайнмайера. Леонід Кучма, представник Києва, поставив свої ініціали під документом, який раніше узгодили радники глав Нормандської четвірки. Підписання документу було останньою перепоною для проведення саміту Нормандської четвірки. Більше про документ у нашому матеріалі. Формула Штайнмайера – ряд заходів, спрямованих на врегулювання конфлікту на окупованій частині Донбасу. Документ був представлений вперше у 2016 році. Його автор – колишній міністр закордонних справ і нинішній президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Пропозиція щодо врегулювання конфлікту полягає в наступному. Спочатку Україна має ухвалити закон про особливий порядок проведення місцевих виборів на непідконтрольних територіях. Після їхнього проведення, якщо ОБСЄ підтверджує демократичне волевиявлення, ОРДЛО набуває чинності тимчасовий особовий статус. Далі цей статус має бути закріплений у Конституції. Тільки після цього Україні мають повернути контроль за кордоном. Про підписання формули Штайнмайера та чергові кроки з урегулювання конфлікту на Донбасі сьогодні говорив і президент України Володимир Зеленський. На брифінгу голови держави був наш кореспондент Даніил Снісар. Він зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаю, Даніле. Про що саме казав президент? Наталія, вечір добрий. Ну, півгодини тому закінчився нетривалий брифінг Володимира Зеленського. Під час свого виступу глава держави торкнувся відразу кількох питань. Зокрема, говорив президент про формулу Штайнмайера, розведення військ на Донбасі, про проведення позачергових місцевих виборів, а також про звільнення українських полонених. Щодо першого питання, то Володимир Зеленський наголосив, що формулу Штайнмайера вже затвердили, і цих домовленостей вдалося досягти під час останньої зустрічі тристоронньої контактної групи у Мінську. Також президент наголосив, що формула Штайнмайера має бути імплементована у новий закон про особливий статус, якого ще немає, і його розробкою наразі займаються українські парламентарі. Формула Штайнмайера повинна бути імплементована в новий закон про особливий статус, якого ще немає. Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Якщо ми хочемо з вами, щоб вибори пройшли згідно законодавства України, то ми розуміємо, що не може бути ні кулеметів, кордон повинен бути наш. Це буде прописано. В виборах це неможливо, тому що вибори повинні проходити згідно нашому законодавству, а ми це будемо обговорювати. Якщо там хтось буде, виборів не буде, ви ж розумієте це. Ми ніколи не підемо, ми підготуємо всі запобіжники, ми з вами ніколи не підемо про те, щоб проводити вибори, якщо там є військові. Президент України також розповів про початок нового етапу розведення військ на Донбасі. Зокрема, це стосується селищ Золоте та Петрівське. Початок розведення військ з обох сторін запланований на 7 жовтня. Що ж, до зустрічі лідерів нормандського формату, то така зустріч має відбутися. Проте конкретної дати Володимир Зеленський не назвав. Наголосив, що перемовини щодо визначення цієї дати тривають. Наталія. Дякую тобі, Даніїле. Нагадаю, з нами на зв'язку був Даніил Снісар. Він перебуває під офісом президента України.